Так, погнали знову. Це ми зараз вниз спускаємось до співучого поля і там до ставочка. Ох, а назад буде подиматися як невесело. Давайте заїдемо, бо вниз більш не буду опускатися. О! Дивіться, яка розруха. А хто повне там колись приїжджала територія Ачі, ота ще які. Ольга Юнакова, Юрко Юрченко, ми, коротше, ходили сюди. Уже таке пивко підпивали на весілі. Ще вона нам махала, кричала, що ви там не машете руками мені, сидите, втикаєте. Так що було діло. Ну, походу його цікаво будуть реставрувати. Чи так воно і буде далі сидіти. Лавочок було багато. На отому холмі сиділи, чи бугрі. Ну, коротше, двіжняк був, звісно, тут колись. Серйозний. Цікаво, да, стекло, будь. Що тут, що це за кортик ще якийсь? Ось собак дресирувати, дивіться. Бачите, мене безкоштовно приводите пса свого і муштруєте. Десь мусорка горить. Епоха! Чи пройшла, чи як правильно сказати, ціла епоха. Скільки тут людей перебувало за все життя. Як правильно за существування цього співучого поля. Ходили, помню, набрали пивка, там бухлішка, і за цей ставок чухнули, там відмічали, потім на дискотеку,
заскочив. Запах не дуже, а води як багато. Раніше міліше було. А ще один ставок, я навіть не знаю, як вони там називаються. З тої сторони погано видно за деревами. Жабони, тільки квакають. Пилюка припадає. Чуєте жабоні? Кстати, цей справа ставок не чуть. Тихо, а зліва жабони вовсю. Ну да, тут засрато, звісно. Все одно можна погуляти, в принципі. Дорожки. Да, це ми на гору туди заходили, там такі ті поляни. Так, не хочу я вниз спускатися. По бур'янах їздить, да? Мені ще предстоїть карабкатися на гору. Ну, коротше, ви поняли, да? За парком перемоги з Півучим полем теж можна тут. Ну, а на рибу ловить, ну я не советував би рибу ловити. Так, а тут у нас такий лелека. В кушерях, походу, стоїть. Даже не знаю, це як по прямой, по дорогі поїхати, куди я виїду. Ну, кудись виїду. Це поставив би на паузу, поки на гору цю лізу. Так не буде кусок відео. 5 минут, потім кудись треба приліпити. А це скільки времени? Часов 5-6. Вау! Один гербон з Півучого поля остався в гарному, як состоянні, в гарному состоянні. Короче, в гарному вигляді. Зараз десь треба паркунутися. З'їсти сосиску в тісті. Пити водички. Ці резинки мішають телефоні підключати все, що нам не потрібно. Це на гору, ну це вообще. Ой, не хочеться.
помню, тут такі черги були. Якщо по квитках оце сюди проходили, стояли гейті, що провіряють ваші білети. Да. Є що вспомнити, але нема що показати, да? Так, надо перед подъемом перекуритися. Встать. Попить водички. Площадочка, можна тут перепочити. Потім будемо підійматися нагору. Побачимося в наступній серії нашої велопрогулки.